громадський активіст Андрій Ілюк, його з тим програма «Чернівці сьогодні». Вітаю тебе, Андрію, у нашій студії. Доброго дня. Сьогодні на сходах Чернівецької обласної адміністрації молоді активісти влаштували виставу «Вкрадене світло». Ви протестували. Проти чого? Отже, сьогоднішній наш театралізований протест був проти рішень уряду щодо продажу контрольного пакету акцій «Чернівціобленерго» російському підприємствам, які контролює російський олігарх Олександр Бабаков. Ми сьогодні вважаємо, що такі дії є неприпустимими, оскільки це є стратегічне підприємство. Так, зрозуміло, що воно не виробляє електроенергію, але воно є постачальником між виробником та споживачем. І, відповідно, воно несе складову в життєдіяльності нашого регіону. І сьогодні такі дії ми розцінюємо фактично як здачу національних інтересів, тим більше у стані війни з Російською Федерацією. Чи можна якось такі дії виправдати? Будь-яка відповідальність має своє прізвище. Зрозуміло, для чого зараз уряд прийняв рішення продажу певних акцій деяких надзвичайно важливих стратегічних підприємств. Мета проста – наповнити бюджет. Але це таке дуже короткострокове мислення, оскільки вже в найближчому майбутньому от такі рішення вони можуть обернутися дуже поганою стороною, оскільки я навіть не виключаю, що оскільки підприємство цього ж Олександра Бабакова, який в 2012 році заволодів 45% також акцій «Чернівціобленерго», сьогодні є власником фактично контрольного блокового пакету акцій, йому належить 70%, тому невідомо, які будуть розігруватися тут карти і механізми, але вже можна передбачити, що на сьогоднішній момент є ряд чернівецьких комунальних підприємств, які мають певні заборгованості перед «Чернівціобленерго». І, відповідно, ми знаємо, що «Чернівціобленерго» неодноразово робило заяви стосовно відключення у них електроенергії. І це може спричинити дестабілізацію ситуації чи в місті, чи в нашому регіоні Буковині. Андрію, після цієї сьогоднішньої акції протесту, чи отримали ви якусь відповідь від влади? Ну, власне, акція стосувалася, меседж основний був до центральної виконавчої влади. Звичайно, ми сьогодні прийшли до місцевого, фактично, представництва виконавчої влади на місцях, це обласна державна адміністрація. Ми не мали можливості напряму поспілкуватися з представниками уряду. Ну, логічно, тому що ми акцію проводили в Чернівцях. На даний момент мені важко робити висновки, наскільки були задовільнені наші вимоги. В будь-якому випадку наші вимоги є прості і зрозумілі. Відповідальність, знаєте, як сказав наш прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, відповідальність має своє ім'я. І, відповідно, всі ці аукціон, який був здійснений 28 лютого, він здійснювався Фондом державного майна України. Це є структура виконавчої влади. Відповідно, цей орган, зокрема, несе відповідальність. І я думаю, що якщо така практика буде продовжуватися, продажу акцій стратегічно важливих підприємств, не просто українським якимось компаніям, там, скажімо, понад 50 акцій, а навіть компаніям, які контролюються олігархами країни-агресора, який на сьогоднішній момент частково, можна сказати, і отримує ту армію, яка окупувала, да, частину нашої держави, то вважаємо такі дії неприпустимими, і якщо така практика не буде припинена, то, скоріш за все, ми будемо змушені перевести такі акції у
всеукраїнську площину. Дивна річ, що ж виходить, ми тут на місцях розуміємо, так, всю цю ситуацію. Невже Арсеній Яценюк цього не розуміє? Невже не боїться, що такими діями насправді може обурити населення? І далі почнуться масові акції протесту. Ну, мені важко сьогодні прогнозувати, що розуміє, а що не розуміє Арсеній Яценюк. Можна зробити висновки з певних рішень, які були зроблені. Відповідно, ми сьогодні, власне, наша вистава, якщо ви були присутні, то ви пам'ятаєте, що один з героїв нашої вистави був, ну, там по самій виставі лисичка, да, але вона мала ім'я Сеня. І, відповідно, для власного зиску оця лисичка Сеня запросила керувати пасикою, так, ведмедя. Ну, у нас він відігрував роль Бабакова. І я не кажу, що хтось, скажімо, з Кабінету міністрів, чи, можливо, сам Арсеній Яценюк отримує від цього якийсь зиск. Але, роблячи висновки з тих рішень, які приймає уряд, і от цього аукціону, я теж не можу цього і виключати. Ну, звичайно, звичайно. Просто це вже підозри виникають певні. Так? Просто так нічого не робиться. Ризик надто величезний. Вони повинні розуміти, що все-таки народ – недурні люди. Вони це все бачать і все це розуміють. Ти представляєш молодь. Я хочу, щоб ти зараз поділився своїми думками, своїми враженнями. У нас відбулися вибори, ми маємо новий парламент, ми вже можемо оцінити і охарактеризувати вже перші дії влади. Я думаю, що часу пройшло достатньо. І одну річ можна вивести дуже чітко. Влада почала використовувати принципи і механізми старої системи. Ми сьогодні бачимо імітацію реформ, ми сьогодні бачимо імітацію санкцій українських проти Російської Федерації, включаючи, власне, і сьогоднішній даний випадок, правильно, коли, до речі, нещодавно уряд презентував свій пакет, да, санкцій, ініціатива була така, щодо Російської Федерації. І він якраз передбачав припинення співпраці з підприємствами російськими та російськими підприємцями. Тобто відбувається така подвійна гра. Декларується одне, а робиться насправді зовсім інше. Ну і, зокрема, ми знаємо, що були вимоги Європейського Союзу щодо зближення України та ЄС. І одна з цих вимог була чітка. Відійти від впливу олігархічних кланів. І сьогодні уряд декларує, що наш зовнішній вектор – це Європейський Союз. Але от на таких малих прикладах, які можна простежити по всій Україні, ми бачимо сьогодні фактично, що влада залишається під впливом не тільки українських олігархів, але й російських, що є повним абсурдом і не піддається в сьогоднішніх умовах ніякій логіці. А якій логіці може піддатися та ситуація, коли нас переконують, і ми зараз бачимо, що паски необхідно затягувати простому люду, не олігархам і не підприємцям? Ну, власне, тут потрібно розглядати ситуацію в контексті оподаткування. У нас були... Ви знаєте, що ми підтримуємо активно політичну партію Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яка зовсім недавно ще була представлена в уряді. І у нас були конкретні ініціативи ввести прогресивну шкалу оподаткування, коли олігархи мали сплачувати певний відсоток від свого заробітку, а відповідно звичайне населення мало сплачувати відповідно до того, яка в нього заробітна плата. Тобто сьогодні ми знову бачимо ситуацію, що олігархів ставлять на рівні з звичайними людьми, хоча інші механізми та інститути зовсім не рівні перед олігархами і звичайними громадянами. Андрію, «Свобода» раніше підтримувала Арсенія Яценюка, зараз змінилися настрої чи ні? «Свобода»
Раніше була партнером політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Член головою політради якої був Арсеній Яценюк. «Свобода» певний період працювала в команді уряду Арсенія Яценюка. Але у нас завжди була чітка позиція. Коли ми були з чимось незгідні, наші три міністри виходили і казали, що ми маємо інше бачення. Тому позиції, вони завжди однакові у нас. Тому що, на відміну від вище згаданих тут осіб, «Свобода» не створює партії одноденки, не пролізає на них у парламент і не створює коаліції. Андрій, ти, напевно, зі мною погодишся. Ну, зараз рівень довіри до народних депутатів геть вже знизився. Народ не вірить їм. Ну, направду. Коли дивиться зі своїх екранів телевізорів, що там відбувається, ну, не хочеться їх ображати і висловлювати, з якої розповідати, як вони про них відгукуються. Та? Але, направду, це можна змінити якось? І коли нарешті ми розумітимемо, що в Верховній Раді зібралися люди, котрі думають про наш з вами добробут? Я думаю, що недовіра до парламентарів сьогодні пов'язана з їхньою ж самою поведінкою. Вони є винуватцями того авторитету, який вони собі створили у суспільстві. Я думаю, що можна показувати правильний приклад. Сьогодні, зокрема, у парламенті є міжфракційне об'єднання «Свобода», в якому представлені 7 народних депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І я вважаю, що оці 7 парламентарів – це є приклад для всього парламенту. І якщо у когось є сумніви, як себе поводити в тих чи інакших голосуваннях, я думаю, що можна рівнятися саме на цю групу, оскільки, будучи, маючи ще цілу депутатську фракцію, «Свобода» не зробила жодного неправильного кроку. За жодне голосування Всеукраїнському об'єднанню «Свобода» не соромно у парламенті. Інше питання, що останній час ведеться надзвичайно потужна інформаційна кампанія проти Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І можна це розглядати також в тому контексті, що більшість засобів масової інформації сьогодні контролюють ті ж самі олігархи, які і частково скуповують ті чи інші акції наших стратегічних підприємств. Тобто складається така ситуація, що нібито народ контролює ситуацію, але влада залишається зосередженою в руках декількох осіб. Андрію, ти сказав, що проти вас ведеться інформаційна війна. В тебе є якісь конкретні факти? Інформаційна кампанія ведеться близько року в активній такій фазі. Ми можемо згадати найяскравіші випадки. Ну, знову ж таки, щоб розкрити якусь велику проблему, її потрібно спочатку обговорити на якихось маленьких конкретних прикладах. І, власне, от тут ми можемо згадати, наприклад, газету «Експрес», так? Яка там вже постійно, на протязі якогось певного періоду, розказує про «Свободу» чи про лідера партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Олега Тягнебока різні несенітниці. Причому, якщо ви читали ті статті, а я читав, то там більшість всіх тих фактів висмикнуті з пальця просто. І для порівняння, будь-який закид в сторону «Свободи», він розкручується, розтиражовується, потрібен тільки джерело, яким виступає газета «Експрес». А потім ніхто не говорить, що майже всі суди проти цієї брехні «Свобода» і Олег Тягнебок виграє. Тобто, якщо ви зайдете, подивитесь на сайт, якщо ви зайдете на сайти державних структур відповідних, то побачите, що є судові рішення, які зобов'язують газету «Експрес» вибачитися і спростувати брехню. За які найпопулярніші мотиви чіплялися? Пам'ятаються за радикалізм, мовляв, партія радикальна, нам таких не потрібно. Ну, знаєте, сьогодні дуже так штучно розкрутили в суспільстві тему радикалізму, і на ній багато людей намагаються сьогодні пролізти кудись.
у парламент. Чи зараз ми стоїмо на порозі місцевих виборів, далі розкручують цю тему. З'явилися нібито якісь псевдорадикальні сили. Але насправді я в цьому явищі нічого поганого не бачу. Тому що радикалізм, якщо ви відкриєте і подивитесь цей термін в енциклопедії, то це чіткий план дій. Це якраз те, що потрібно Україні сьогодні. Чіткість, чіткі кроки і конкретна мета. Але бачиш, як легко можна було цим налякати народ? Ну, це знову ж таки, я би розглядав в контексті того, що суспільна думка, вона формується в залежності від того, як вигідно тим людям, які контролюють ті засоби масової інформації. Відповідно, можуть створюватися якісь політичні сили, які називають себе радикальними, а потім на діях показують абсолютно інше. І ми, партія, яка має свій імідж, робили певні кроки, а їх по засобах масової інформації подавали зовсім по-інакшому. І, відповідно, це формувало отаку викривлену суспільну думку. Та, Андрію, тут варто зазначити, що люди далеко не всі читають і навіть програми партій. Ну, я вважаю, що це питання політичної культури. Наприклад, тут також можна підняти таку складову, як, наприклад, якщо ви цікавились, то в Європі, якщо політик без кінця змінює партії, то там в його сторону вже ніхто не подивиться. А у нас майже весь кабінет міністрів. Кожен рік він в іншій партії. І, відповідно, це питання політичної культури. Я думаю, що ті події, які ми пережили на протязі останнього року, вони в цьому напрямку змінили суспільство. Все-таки суспільство стало трошки по-інакшому оцінювати ті події, ті заяви, які роблять. Суспільство вимагає сьогодні якості. Але це ще не така якість, як дійсно би мала бути, скажімо, по прикладу наших там західних сусідів. На твою думку, зараз у Верховній Раді України є випадкові люди? Питання стоїть дуже просто. Є люди, які були символами якихось періодів Євромайдану. І цих людей, можна сказати, сьогодні використали відомі партії, бренди, для того, щоб для власної вигоди. Я не можу сказати, що це провина тих людей. Це відповідальність тих партій, які використовували оці відомі обличчя. Ну, маємо приклад, а Надії Савченко? Ну, я би сьогодні, мені важко аналізувати цю ситуацію, оскільки Надія Савченко ще жодного разу не з'являлася в парламенті, оскільки вона є заручницею, і мені важко сьогодні прогнозувати ситуацію на рахунок Надії Савченко. Єдине, що, звичайно, представників вашої партії не так багато зараз в Верховній Раді. Ну, це логічно. В принципі, все рівно Всеукраїнське об'єднання «Свобода» залишається парламентською партією. Не дивлячись на те, що по списку не було отримано депутатських мандатів, але ми отримали представників через 7 мажоритарних округів, і більшість з цих представників є мажоритарниками якраз центральної та навіть східної України. Тобто ми бачимо сьогодні, як оці наші світогляд, він переміщається все далі на центр і на схід України. Ну, що це в будь-якому разі є позитивним явищем. Але натомість бачимо в парламенті багато людей перефарбованих, так, знову ж таки, старі регіонали потрапили туди. Як це можна сказати? Ну, я би цю питання, думаю, що навіть можна трошки спроєктувати на нашу міську раду, тому що у нас так само є надзвичайно багато людей, про яких сьогодні таке враження, що нібито забули. Ті люди, до речі, хотілося б нагадати, що студентська свобода, наша громадська організація, не забула про заяву в прокуратуру на студентів, які 2 грудня 2013 року були присутні в сесійній залі. І я думаю, що громада має пам'ятати такі речі, і ці люди себе дискредитували, і вони сьогодні не відповідають запитам суспільства, і вони
Я вважаю, що не можуть представляти далі чернівчан у нашому представницькому органі місцевої влади. І ми будемо робити все відповідно, щоб проінформувати чернівчан про дії цих депутатів. Ми, до речі, зараз було досягнуто в голосуванні, коли відбуваються, то ми бачимо, хто як голосував. Це теж є позитивний момент. А кнопкодавство ви теж, певно, бачите? Ну, воно є присутнє. Наша партія запропонувала вести кримінальну відповідальність за кнопкодавство. Ми свою позицію принципово показали, коли були ще великі кількості представлені у парламенті, ну як відносно великою, коли мали парламентську фракцію. Відповідно, те, що парламент сьомого скликання змінився в кращу сторону, це безперечно була в першу чергу заслуга Всеукраїнського об'єднання «Свобода», тому що ви пам'ятаєте, як, можливо, в парламенті там шостого скликання була зовсім інша ситуація, коли 30-20 людей сиділи в парламенті і бігали, натискали кнопочки. Тобто ми змінили цю ситуацію кардинально. І тому, от, власне, повертаючись до того запитання, це ті люди, на яких потрібно рівнятися парламентарям сьогодні. Андрію, сьогодні це процес на сходах, протест на сходах Чернівецької ОДА, вкрадене світло. Що буде завтра? Я впевнена, що вас хвилюють і інші проблеми в місті. В будь-якому випадку, ми є громадська організація, яка цікавиться всіми аспектами життя чернівчан. Ми будемо відслідковувати всі питання, які стосуються повсякденного життя, і відповідно на них реагувати. Якщо влада чи якісь там певні органи не будуть дослуховуватися на першому етапі, ми будемо переходити в трошки інший розріз акцій і наших протестів. Ну, певно, ти точно зі мною погодишся, що в міській раді зараз не ті люди, котрі ми би хотіли зараз бачити. Саме зараз, після всіх цих подій, що відбувалися в нашій державі. В міській раді сьогодні зібралися лицеміри, фарбовані лиси і люди, які просто займаються там цирком і балаганом, які сьогодні починають піаритися там на різних проблемах. Я вважаю, що депутат місцевої ради має мати тільки дві функції – представницька і контролююча. І оці функції, які делегували йому чернівчани, вони мають там виконуватися. А якщо ні, має бути процедура відкликання, ти негідно виконуєш свою роботу, пішов геть. І коли ми пам'ятаємо, та, на минулорічній сесії міської ради, коли молоді активісти чернівецькі принесли золоті унітази депутатам, вони ще й ображалися. Чого ж ображатися? Це вони висловили, напевно, недовіру вам. Треба про це подумати. Тут, я думаю, що це той, хто ображався, це свідчить про неадекватність зі сторони цих депутатів. Ще ж, Андрію, хочу подякувати тобі за участь у нашій програмі. Нагадаю, Андрій Ілюк, громадський активіст, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з «Чернівецьким променем». Побачимось.